У марганці 21 годину без перерви триває засідання місцевої ТВК. Перераховують бюлетені на окремих дільницях. Тут конфлікт інтересів. Нога в ногу йдуть чинна міська голова і опозиційний кандидат. Різниця навіть не у відсотках, у голосах станом на другу годину дня під час чергового перерахунку виявили декілька так званих вкинутих бюлетенів. То без печатки, то без підписів, бо навіть більше деякі документи з заповненого пакету дістали мокрими. Викликали поліцію, кажуть, грубе порушення виборчого процесу. Знімальна група дев'ятого каналу перебуває на місці, тож деталі у наступних випусках новин.